України. У студії відкритого новини з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Вибиті вікна, потрощені вітражі та металеві рами. Марганецький коледж оговтується після російського обстрілу. Підтримували окупацію українських територій та виправдовували вторгнення РФ в Україну. СБУ викрила на Дніпропетровщині ще двох прихильників руського міра. Зарядити телефони, почитати новини, зігрітися та випити чогось гарячого. У Губинецькій громаді в дитсадку облаштували пункт незламності. За кілька тижнів завоював серця і читачів, і бібліотекарів. У центральній книгозбірні Дніпра поселився пухнастий символ 2023 року. І про це та інше більш детально. Марганецький коледж оговтується після атаки агресора. Окупанти обстрілюють місто з середини літа. За цей час російські ракети і снаряди пошкодили понад 300 приватних будинків та 15 багатоповерхівок. Цілять рашисти і по навчальних закладах. З липня ворог розбив 8 шкіл та коледжів. Як в освітян триває відновлення після обстрілів – далі в сюжеті. Тут був камін, я наклонилася в цей час для того, щоб виключити камін. Я тільки виключила камін і бачу, що скло – це все летить на мене. Розумієте? Все летить на мене. Я дійшла, ну, отак, на півшага. І отак все оце пролетіло. Півшага – це мене спасло. Артобстріл застав працівників Марганецького коледжу у кабінетах. Це сталося майже місяць тому. Від атаки освітяни оговтуються й досі. І це состояние, воно навіть зараз присутствує. От время 2 часа, начало 3-го, і какое-то внутреннє состояние таке, як будто все дрожить, і ти чого-то ждеш. Працівників коледжу дивом не зачепило. Вихованців берегло дистанційне навчання. Та, на жаль, без постраждалих не минулося. Від російського снаряду загинув місцевий житель. У навколишніх будинках повибивало десятки вікон. Руйнувань зазнав і сам коледж. Повністю ліва сторона, починаючи від актової зали, з 1-го по 4-й поверх. З 1-го по 4-й поверх. Все скло повилітало, і ми вивезли все це скло. Це буквально два причепи, тракторних причепи було скла. Вибухова хвиля потрощила навіть вітражні вікна та покрутила металеві рами. Ці осколки пройшли наскрізь метал, який, скажімо так, по своїй товщині більше 6 мм. Осколки пролетіли через весь зал. Є у нас на протиположній стороні навіть пробиті чугунні радіатори. Вибухова хвиля розтрощила понад 60 вікон. Тепер замість них – плівка або дерев'яні дошки. Та матеріалів не вистачає, жаліються в коледжі. Треба чекати час. Це не пішов і взяв, як буханку хліба. Я за цими листами їздив в друге місто. Я оформлював документи, оформлював все. Мені на це йшло, щоб його сюди доставити 3 дні. Інтенсивні обстріли спустошують марганецькі склади будівельних матеріалів. Всі запаси йдуть на відновлення домівок місцевих жителів, говорять комунальники. По брус, дошка – це близько 50 кубів. Шиферу – це вже, мені важко це сказати, близько 3000 листів шиферу пішло вже. Плівка рулонів 20, 30, 25 рулонів – це точно. ОСБ штук 500 вже витрачено. І скло. Скла більше 400 квадратів. Запаси будівельних матеріалів постійно поповнюють. Тож жителі Марганця продовжують ліквідовувати наслідки ракетних атак та працювати попри регулярні обстріли та російський терор. Нічого, життя продовжується. Робота повинна виконуватись. Хто, як не ми, як мовиться, тому ходимо і працюємо. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Зазначимо, під вогнем градів та важкої артилерії окупантів практично щодня не лише Марганецька громада. Агресор обстрілює також Нікополь, Мирівську і Червоно-Григорівську громади. Прибережні населені пункти Нікопольського району під постійними ворожими атаками вже півроку. Середини липня рашисти практично регулярно гатять з території тимчасово окупованого Енергодару, прикриваючись Запорізькою АЕС. Першим постраждав Нікополь, говорить голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко. 12 липня о 22-й касета РСЗВ «Град» накрила житловий квартал. В ту ніч росіяни відкрили рахунок вбитих мирних жителів. На сьогодні у своїх домівках та просто на вулицях міст та сіл через ворожі снаряди загинули 34 людини. Ще 145 мешканців Нікопольщини отримали поранення.
Зеленодольські громаді допомагатимуть відбудовуватися після ворожих обстрілів американські партнери. Про це повідомив зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий. Протягом 6 місяців ця територія залишалася однією з найгарячіших точок Криворізького району. Ця громада від російських атак постраждала найбільше. Потрощені багатоповерхівки і приватне житло. Понівечені об'єкти критичної інфраструктури, дитячі садки, школи, лікарні та навіть церкви. Продовж наступних 3 років агентство США з міжнародного розвитку USAID надаватиме допомогу на відновлення зруйнованої росіянами інфраструктури. Вже зараз організація передає термопоти, ємності для води та інше обладнання для пунктів незламності громади і комунальних підприємств. До слова, днями Зеленодольська громада отримала і потужний генератор для резервного живлення станції водопідготовки на випадок знеструмлення. Станція забезпечує водопостачання майже 9 тисяч жителів міста. Понад 380 тисяч переселенців прихистила Дніпропетровська область з початку Великої війни. І це лише офіційні цифри. Насправді, кількість вимушених гостей в рази більша. Люди нерідко тікали з палаючих міст та сіл, як то кажуть, у чому були. А купувати нові речі в багатьох просто немає коштів. Для них у Дніпрі організували пункти збору теплих речей. Щоправда, взяти собі одежину на зиму тут можуть не лише переселенці. Як працює ініціатива та кого вже зігріли благодійні речі – в наступному сюжеті. Випрані та в гарному стані речі несуть і до одного з соціальних центрів Дніпра. Одяг збирали силами самих соцпрацівників. Здобуток за тиждень – 250 кілограмів різних речей. Це речі наших співробітників. Ми намагалися, щоб ці речі були не такі, що вже вони лежали і нікому не були потрібні, щоб більш-менш було воно таке пристойне і гарне, і щоб людям воно могло знадобитися зараз. Це будуть люди і люди похилого віку, і люди, які в складних життєвих обставинах, і люди з числа внутрішньо переміщених осіб, щоб вони могли сюди прийти і вибрати собі речі. Серед тих, хто завітав до банку одягу, й Ангеліна. Жінка тут, аби оновити гардероб доньки. Ділиться. Таким чином і гроші заощаджує, і екології допомагає. Все ж таки дитина росте, кожен день міняється, і тому потрібно. Цей банк одягу на базі центру соцпідтримки дітей та сімей «Довіра». І хоча сам благодійний проєкт тільки-но розпочав роботу і про нього небагато хто знає, сюди щоденно жертвують свої речі з десяток людей. На сьогоднішній день майже 1000 кілограм одягу, якщо говорити в кілограмах. От знаємо, оскільки носимо його, перебираємо коробки, носимо, знаємо, що він важкий і знаємо, скільки його. Долучилося близько 300 осіб. Це точно не тільки працівники наших управлінь, а й просто мешканці приходять, приносять, багато привозять одягу. Одягнутися по сезону або поділитися речами можна за адресами, які бачите на екрані. І, як то кажуть у нас в Україні, з хати по нитці зиму переживемо. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Підтримували окупацію ворогом українських територій та виправдовували повномасштабне вторгнення РФ в Україну. СБУ викрила на Дніпропетровщині 2 прихильників руського міра. Один – мешканець Кривого Рогу. Запроданець неодноразово виїжджав на заробітки до Росії, де сформувалися його стійкі проросійські погляди. А після початку Великої війни зрадник публікував на сторінці у соцмережі пости з підтримкою путінського режиму. Ще один ворожий агітатор – мешканець Дніпра. Зрадник виявився працівником логістичного підприємства. У соцмережах колаборант називав українців фашистами та укронацистами та теж виправдовував російську агресію. Під час обшуків в оселях підозрюваних вилучено мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Антиукраїнським агітаторам наразі повідомлено про підозру. Їм загрожує від 3 до 5 років за ґратами. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень 2 російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею 436-2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників Кримінального кодексу України.
$15 000 іти за кордоном. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали чоловіка, який допомагав військовозобов'язаним виїхати за межі України. У вартість послуг входило визнання чоловіків непридатними до військової служби, зняття з обліку та внесення даних до інформаційної системи. За це потрібно було заплатити майже 600 000 гривень. Організатором схеми виявився 34-річний директор Нікопольського благодійного фонду. Йому повідомили про підозру. Фігурант освітить від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Слідство триває. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Чи є світло, підкаже QR-код. На Дніпропетровщині з'явились спеціальні наліпки зі штрих-кодом. Така наклейка допоможе дізнатись про відсутність електрики, води та тепла в будинках. Поки що така опція від рятувальників доступна жителям Синельникового, Першотравенська та Межової. Знайти таку підказку за штрих-кодом можна буде у людних місцях. Осередок тепла, електрики та гарячого чаю. У Губинецькій громаді, що на Новомосковщині, облаштували пункт незламності. Локацію розмістили у дитячому садочку. Тепер місцеві можуть перечекати відключення світла там, де його забезпечують генератори. Підзарядити телефони, скористатися інтернетом або ж почаювати. У приміщенні є запаси води, аптечка та вогнегасник. Окреме місце виділили для зарядки гаджетів. Додаткові локації безпеки громада планує відкривати у старостинських округах. Закликає долучатися відповідальний бізнес. Ми готові приймати людей, напоїти чаєм, обігріти, дати можливість зарядити телефони, гаджети, павербанки та інше. І ми всім раді, адже тільки разом ми можемо здобути перемогу, допомагаючи друг другу. Пункти незламності для того, щоб людей підтримати, піддержати силу волі, настрій людям. Потрібні такі пункти. Для обігріву, перекусити трошечки щось. Майже 200 будинків Центрального та Чечелівського районів Дніпра будуть з опаленням навіть за умови знеструмлення. Про це повідомив черговий по місту директор департаменту житлового господарства Владислав Грицай. Котельню, яка обслуговує ці ділянки, можна перепідключити на джерело альтернативного живлення, пояснює черговий. Тож, якщо світло вимикають, до прикладу, у першій групі, котельню приєднують до другої. Эта котельная оборудована у нас двумя вводами электрическими, основным и резервным. И при отключении электроэнергии, к примеру, по одному из вводов, котельная продолжает работать и обеспечивать людей теплом в результате того, что она переходит на резервный ввод. Ну, что еще сказать? Значит, эта котельная обеспечивает порядка 190 домов. Это часть Центрального и Чечеловского районов. Перевірив черговий по місту і те, як просувається ремонт теплотрас. На одній із ділянок були пошкоджені металеві опорні конструкції. Аварійна бригада укріпила стійки, аби ті міцно трималися. До слова, кожна виїзна група забезпечена генераторами, аби під час термінового виклику безперебійно усувати пошкодження. У міській раді закликають містян у разі проблем з опаленням телефонувати за номером 068-144-81-20. Можуть заряджати до 20 гаджетів та рацій. Спочатку повномасштабного вторгнення дніпровські волонтери створюють саморобні павербанки для захисників. За основу слугує ящик для патронів. Їх зазвичай дають самі військові. Зовнішній акумулятор заряджається від розетки, автомобіля, а також сонячної панелі. Всі інші комплектуючі купують самостійно та за донати. Попит на потужні пристрої серед військових зростає, тож чим більше донатів, тим швидше волонтери зберуть нові павербанки. Яка собівартість одного такого пристрою в прес-центрі відкритого, розповів волонтер та електрик Ігор Кочет. Якщо це під зовнішній акумулятор, тобто він виходить приблизно десь 7-8 тисяч гривень, це якби без акумулятора, тобто це під зовнішній акумулятор. Да? Якщо це внутрішній акумулятор, ну там половина вартості сам акумулятор і в залежності від того, якого об'єму. Черга зараз приблизно десь 20-25 павербанків в черзі, це те, що люди якби зробили замовлення, да? Ми намагаємося це швидше зробити. Попит є, тут таке сарафанне радіо пішло, да? Тобто хлопці в частинах бачать ці павербанки в роботі і кажуть, нам теж такі потрібні.
Майже 86 тисяч дітей-переселенців зареєстровані на Дніпропетровщині. 50 тисяч з них – це школярі. П'ята частина вже перевелася до шкіл, що знаходяться поруч з містом тимчасового проживання. Дніпропетровські військові адміністрації наголошують, з реєстрацією до шкіл нашої області проблем ні в кого не виникне. Навіть якщо немає необхідних документів на дитину. Батькам треба звернутися до школи та написати заяву. Адміністрація навчального закладу і відповідні служби допоможуть відновити втрачені папери. В Дніпропетровській області майже кожна школа забезпечена можливістю проводити онлайн-навчання. Якщо є світло, то наші вчителі виходять до школи і організовують проведення онлайн-уроків саме з кабінетів, в яких вони, звичайно, працюють з дітьми. Це і проведення лабораторних робіт, і консультації проводяться. І також в школах ми проводимо так звану змішану освіту, коли діти мають можливість невеликими групами приходити на консультацію та спілкування з вчителем. Якісна техніка для якісного навчання. Майже 2000 новеньких планшетів вже зовсім скоро отримають школярі Дніпропетровщини. Сучасні гаджети в першу чергу дістануться учням з багатодітних та малозабезпечених родин, а ще дітям захисників і переселенців. Техніка новенька та сучасна, з достатньою потужністю і пам'яттю для роботи в інтернеті, виконання домашнього завдання і створення презентацій, а також зі встановленими платформами «Всеукраїнська школа онлайн» та «Вивчаю, не чекаю». Кожна розрахована на учнів різних класів та допомагає у легкому освоєнні нових знань. Сучасні гаджети ми отримали завдяки підтримці посольства Республіка Корея, Міністерства освіти і науки України для забезпечення рівного доступу дітей до якісної сучасної освіти. Потреба дуже велика, ми очікуємо на наступні транші поповнення цих засобів навчання і сподіваємося, що найближчим часом вони будуть надходити до Дніпропетровської області. Отримують сучасні гаджети школярі Божедарівської громади Кам'янського району. В ній майже 1000 вихованців, однак техніку для онлайн-навчання мають далеко не всі. Через це діти не можуть долучатися до онлайн-уроків, і вчителі працюють з ними фактично за індивідуальним графіком. А новенькі планшети стануть справжнім порятунком. В групках приходять дітки до навчального закладу, де їм розписують графік, які відвідування, дають завдання, і потім вони через якийсь час, коли виконають, приходять і здають цю. Ну і також за допомогою телефонів, да, там зв'язок з батьками. Це дуже велика допомога на сьогоднішній день, те, що держава підтримує як і діток, так і взагалі освіту, тому що можливості не всіх дозволяють на сьогоднішній день придбати ці гаджети. За нелегалів штрафу понад 200 тисяч гривень. Роботодавців, які не підписують трудові угоди зі співробітниками, чекають покарання за порушення трудового законодавства. Про це повідомила очільниця міської інспекції з питань праці населення Тетяна Янушкевич. Каже, вони слідкують із затримкою зарплати та інших виплат або несплати їх в повному обсязі. Якщо роботодавець прострочив виплати більш ніж на місяць, викладе з гаманця понад 20 тисяч гривень штрафу. За недопущення інспекторів до перевірки, оформлення працівників на неповний робочий час і несплату ЄСВ більш як 107 тисяч гривень. У Дніпрі працює 27 тисяч підприємств, де працює понад 410 тисяч містян та внутрішньопереміщених осіб, а ще понад 30 тисяч об'єктів, суб'єктів господарювання, це фізичні особи, підприємства, які також використовують найману працю в своїй діяльності. Загалом у місті біля півмільйона працюючих, і це найбільший показник за останні 5 років. Пухнастий антистрес. У Центральній міській бібліотеці Дніпра поселився символ 2023 року – кролик. Працює там вже кілька тижнів і за цей час вже встиг вкрасти серця багатьох відвідувачів читацької зали. Не вірите? Дивіться наш наступний сюжет. Колектив Центральної міської бібліотеки Дніпра нещодавно поповнився новим бібліотекаром. Цьому тендітному пухнастику всього декілька місяців, а він вже працює тут наглядачем за порядком та слідкує, щоб у відвідувачів був гарний настрій. А ще стрибаючи поміж книжкових рядів, може допомогти читачеві із вибором літератури.
дитячу літературу Пухнастий полюбляє найбільше, бо вона, жартують у бібліотеці, вочевидь смачніша. Однак попри це, кролик може порекомендувати відвідувачам чтиво також із розділів історія, мистецтво та навіть детективи. Дніпрянка Руслана – постійна гостя бібліотеки, полюбляє художню літературу та читати про психологію і мистецтво. Сьогодні прийшла за новою порцією знань. З вибором, каже, допоміг кудлати помічник. Треба, щоб обрати книжечку собі, треба підійти до полички з цим кроликом. І коли він починає облизувати руку, то значить тут можна знайти щось дуже цікаве для себе. І треба дуже уважно продивлятися. Ось до... Бунюель – мій останній подих. Дуже цікаво, про що це. Дівчина зазначає, про Пухнастого дізналася із соцмереж та дуже закуртіло побачити його. Каже, від такого нового бібліотекаря у захваті. Мені дуже закуртіло прийти та познайомитись, побачити, трошки побути з ним. Бо зараз такий час, коли хочеться чогось позитивного і коли поруч таке маленьке створіння, гарне, яке тільки може що любити і дарувати цю любов іншим, це дуже допомагає. Звуть же цього чотирилапого красення – Лізунчик. Спочатку Пухнастого хотіли просто зняти у відео привітанні. Та коли побачили кролика, кажуть у бібліотеці, закохалися з першого погляду і вже не могли його віддати нікому. Їхав він до нас із Синельникова. Його привезли в такій коробці. І коли відкрили ту коробку, і я його побачила, я зрозуміла, що все, ця тваринка не може ніде піти, вона моя. Далі він прийшов до бібліотеки, озирнувся, все обнюхав, пішов, поїв трошки книжок. І ми зрозуміли, що в нього гарний смак, і він буде жити тут з нами. Пані Катерина зазначає, відтоді як Пухнастий став частиною бібліотечної родини, читачів побільшало в рази. Коли ти йдеш з кроликом на руках, сходами бібліотеки, і підіймаються відвідувачі, перша реакція приблизно така. Там що, кролик? Це як арт-терапія. Ви можете прийти до нас, поторкатися цього милого створіння, і якісь проблеми, які вас турбували в якийсь там час, вони від вас підуть. Присутні лизунчики на кожному заході та на кожній репетиції в бібліотеці. А за свою нелегку роботу отримує безмежну любов, турботу і, звичайно ж, зарплатню у вигляді смаколиків. Крім того, Пухнастий полюбляє сидіти поруч з читачами, коли ті занурюються в історії зі сторінок нової книжки. А ще Лізунчик прагне бути розумним кроликом, тому не проти, коли йому читають книжки вголос. Читаємо. От. Сидить спокійно. Може трошки походити. Бігати. Тож у дніпрян та гостей міста, щоб відвідати бібліотеку, стало на один привід більше. Тут працюють відділ сімейного читання, галузеву літератури, соціокультури та дитячий відділ. А ще у бібліотеці можна побавитися із кроликом, погодувати його та зарядитися позитивом на весь день. З нашим Лізунчиком, символом 23-го року, ми вам бажаємо бути більш креативними, більш активними, частіше відвідувати бібліотеку, читати, набиратися вражень. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Українською, будь ласка. У Дніпрі безкоштовно вчать державні мови. Аби стати учасником курсу, треба пройти тестування. В ньому 30 запитань. Кожен, попри отриманий результат опитування, отримує 3 безкоштовні уроки з репетитором. Також на платформі користувачі можуть перевірити свої знання з історії Дніпра. Після проходження вікторини учасник отримує сертифікат. В залежності від кількості набраних балів видадуть 50, 100 чи 200 музейних купонів. Їх потім можна конвертувати. Куди витратити купони в прес-центрі відкритого розказала заступниця начальника відділу КПЄ Дніпро Валерія Усольцева. Ці купони можна використати у музеї історії Дніпра на певні послуги якісь. Там дуже багато різних інтерактивів, не лише це екскурсії, це також різні майстер-класи, воркшопи. Тобто там є на що подивитися і витратити свої сертифікати за набрані бали.
Заговорив українською «Термінатор». Знаменитий американський актор Арнольд Шварценеггер з'явився у новому кліпі гурту «Калош Оркестра». На початку відео він звернувся до українців і сказав: «Навіть у такий важкий час кожен може мати мрію і кожен може втілити її». Заключним словом зірки стала назва пісні українською «Щедрий вечір». Нагадаємо, переможці Євробачення завітали до Шварценеггера восени 2022-го під час гастролей у США. Кліп до «Щедрівки» українські музиканти зняли теж в Америці, на вулицях Сан-Андреаса. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на весь вечір, а я знаю, що пан дома сидить більше поці стола. На цьому я з вами прощаюся. Не перемикайте, дивіться далі прогноз погоди. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Українці, ми сильні та вільні. Крокуємо до перемоги разом.